Різдвяні зустрічі у галереї мистецтв стають традиційними. На цей раз, 22 грудня, тут зібрались на майстер-клас діти та дорослі, які вчились розфарбовувати різдвяне печиво. Якщо у більшості це були дебютні розмальовки, то автор майстер-класу Світлана Курильова робить це вже давно. Я давно займаюся печивом. Імбірний пряник різдвяний і розписуємо його. А їсти його можна? Так, да, звичайно, ми для цього його розписуємо. А краска досідобна? Так, да. Сахарна пудра. Форма підказує. Підказує, так? Да? Так. Да. А далі фантазія? Але у дітей творчість така, що ялинки і фіолетові бувають, і рожеві. Тому хто що придумає. А який краще, з вашої точки зору, який незвичний? Да? Більш незвичний, форма? Та й краще. Ну, мені так складно, у мене діти малюють їх дуже багато, і всі вони дуже різні. Мабуть, треба сказати, що й дорослі художники, і діти сміливо робили перші кроки, хоча, звичайна форма печива підказувала, що потрібно розфарбовувати. А ось в які кольори – це вже фантазія автора. Як казала в минулий раз, що згадалося дитинство, як ми малювали ялиночки і як ми засніжували їх. Зараз спробую цю майстерність проявити в печиві. Ви ж казали, будете малювати, а ви печені портите? Я? Да. Ну, солодке, вкусне, а зараз буде яке? Я творю. Да, я не псую, я творю. Да. Творю, да, я витворяю. Так, я вишу картину. Так, це і така картина їстівна. А в мене ось такий будиночок гарнюсенький виходить, да. Черепичку малюю, да, де ж буду засніжувати снігом. А це ви саме придумали, що це будинок, чи вам форма підказала? Мені форма підказала. Форма підказала, так. Так це будиночок... Бо мені Танюша казала, ця дівчинка казала, що це ялинка. А я вирішила, що це буде будиночок. Я не казала. Для когось ялинка, а гномік. А коли ви будете їсти цей будиночок? Не знаю. Ми намагались не заважати розмальовувачам печива, і вони самі розповідали, що в них виходить. Ялиночка з гірляндочками. Зверху донизу, то це може бути і будиночок. Ну ні, не треба мені будиночок, у мене ялиночка. Будиночок у мене вже є, да, у бабусі в селі. А так, це саме, а ялиночки якраз дома не вистачає, мабуть, і не буде в цьому році. А ялиночка додому поїде. Да, додому поїде, теж пригощати буду когось. А давно ви цим мистецтвом займаєтеся? Ага, давно, 5 хвилин останні. Ах, останні 5 хвилин. Так. А до цього що робили? А до цього керували відділом культури. Да, спостерігала, як це роблять професіонали. Це в мене зірка. Я хотіла її зробити такою з двох кольорів, бо я думаю, вона буде така більш незвичайна. Я думаю, ялинку я з'їм сама, а зірку я подарую мамі. А ти що рисуєш? Ялинка. Ялинка, так? Жовто-блакитна ялинка така. Так. Як під прапор України, так? Так. А не жалко буде їсти прапор? Жалко. Жалко? Я не буду його ти їсти. Ти не будеш. Ага. От тобі коробочка і храни. Ага. Адже непоганий подарунок власними руками на Різдво за невеликі гроші, донати, подумали ми, та ще й у білих коробочках. І поки ми збирались, спритні художники вже все розфарбували. Правда, біля донатної банки ми побачили зразки, які можна придбати. Або дочекатись наступного майстер-класу. Деякують, що, можливо, і на наступній творчій зустрічі «Ванільне сяйво Різдва» 26 грудня буде щось цікаве. Так що приходьте. Та й фотозона продовжує працювати. А якщо подивитись навкруги, то вже точно. Засніжений Славутич ви в цьому році побачите тільки тут, у галереї.